Мені здається, що коли ми будемо говорити в цій студії відверту неправду, то це, як мінімум, буде неповага до наших телеглядачів, а аудиторія цієї програми кожного разу зростає, і я переконаний, що наші телеглядачі мають право чути відверті, правдиві речі. Бо коли ми кажемо, що над нашим президентом не сміються, то ми, напевно, хочемо. І повірте, що це є бажання і прихильників, і противників президента, щоб не сміялися над президентом, тому що президент – це символ держави. І коли сміються над президентом, це кожного, це сміються над кожним з нас, на превеликий жаль. Тому що це був від... І коли сьогоднішня влада долучається до того, щоб зняти з прокату фільм про президента Віслючка, тільки за того, що там дякую, дуже дякую, і так далі, ну то це приниження, велике приниження нашої. Треба вміти над собою жартувати, треба вміти над собою сміятися. І тоді ми станемо сильніші. Ще одна річ, і вибачте, тут уже я категорично не погоджуюся стосовно протистояння загрозі Росії. Ну, якщо ми не бачимо, що сьогодні приїжджає за вказівкою президента Зеленського людина, в'їзд який заборонений Службою безпеки, і його особисто запрошує президент Зеленський, це не протистояння країні-агресору. Я навіть не хочу, я не хочу вдаватися, бо я не хочу вірити, що оця атака на тих декількох українців, які прийшли протестувати проти людини, яка колись не заперечувала окупацію Криму, і після її візиту в Україну їй знову заборонила. Я навіть не хочу припускати, що це зроблено за сприяння сьогоднішньої влади. Це, напевно, помилка якоїсь посадової особи, яка, звичайно, є уособленням влади. Але я не хочу вірити, що наша українська влада вже настільки здає проукраїнські позиції. Просто не хочу вірити, тому що за ці проукраїнські позиції похоронено багато-багато українських воїнів. За ці проукраїнські позиції не тільки на фронті, а й тут на Львівщині стояли мільйони людей. І це є правда. Я навіть не хочу в це вірити. А стосовно оману, чи обману, чи має право президент Зеленський відпочивати? Звичайно, що має право відпочивати. Чи має право президент Зеленський відпочивати за кордоном? Та звичайно, що має право президент Зеленський відпочивати за кордоном. Чи правильно, що президент Зеленський поїхав відпочивати за кордон? 100% неправильно. Неморально, не стратегічно. Яка мета? Я на початку нашої програми зачепив оцю тематику стосовно літаків, які літали за маршрутами Київ, Оман, Москва і в зворотньому напрямку. Якщо це речі, які будуть пов'язані із зустрічю із представниками країни-агресора, то я переконаний, що це не відпочинок і це навіть не робочі зустрічі. Це зрада українських інтересів. Я дуже би не хотів, щоб це виявилося і щоб це було обманом. Але що є найгірше в цій всій історії? Найгірше в цій всій історії, що наш президент не бачить далі, не знаю, сантиметра, метра, десятьох метрів. Як в такій ситуації, коли ми сьогодні є епіцентром зіткнення двох світів – західного цивілізованого і імперського російського, їхати в країну, яка має абсолютно неоднозначні виклики в суспільстві і в світі – це недалекоглядно, це непрофесійно. І потім далі, намагаючись вилізти якусь ситуацію, в яку він потрапив, наражатися на нові і нові неприємності, брехню, обман, це точно негоже президенту української держави. Держави, в якій ми живемо, яку ми точно будемо захищати. І останнє, що я хочу сказати. Ми тут говорили про війну. Війна, шановні друзі, це не тільки постріли стінгерами, буками чи іншими ракетами. Війна – це в тому числі і війна за енергоресурси. І колись імперія зла, Радянський Союз, була знищена зниженням ціни на нафту. Колись імперія нового зла, Росія, відбудувалася високими цінами на нафту, а це означає на газ.
На превеликий жаль, тоді західні політики до цього допустили. Сьогодні йде боротьба за підвищення цін на нафту. І Росії, як нікому іншому, Росії, яка сьогодні перебуває під санкціями, вигідне зростання цін на нафту. Вигідно ембарго проти Ірану, санкції проти Ірану і поставку на світовий ринок російської нафти. За це бореться Росія. За це сьогодні є великі українські інтереси на Близькому Сході. Якщо цього президент не бачить, ну, даруйте. Тоді справді є над чим сміятися і є над чим плакати простим українцям.